Олег Ляшко, Радикальна партія. Українці і наступні покоління наших людей повинні назавжди, навічно пам'ятати імена героїв, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої рідної країни. Тому фракція Радикальної партії голосуватиме за цей законопроект. Кожен, від малого до старого, назавжди повинен пам'ятати імена цих славних воїнів. Дякую. Боднар Михайло.